Мої вітання на календарі 12 червня, п'ятниця. У студії працює Світлана Бабуська. Випуск новин вже готовий до вашої уваги, тож сьогодні дізнавайтеся про таке. Оновлені та комфортні, відкриття амбулаторій. І знову на аукціон доля музичної школи. Сьогодні, 12 червня, відбулося засідання Кабінету міністрів. Депутати розглядали проект постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів. Напередодні голова Закарпатської ОДА Олексій Петров звернувся до уряду із оновленим варіантом проектних адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня. Ним передбачено 6 районів області – Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Берегівський, Рахівський та Тячівський. Зрештою, Кабінет міністрів затвердив список із 129 районів в Україні замість 490 існуючих. З них 5 – на Закарпатті – Ужгородський, Мукачівський, Хуський, Берегівський та Тячівський райони. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, новий проект районування областей потрібен для ефективного функціонування влади та недублювання функцій. Рахівчани часу не гають, а роблять все можливе, аби відстояти район. Вчора, 11 червня, у районному центрі відбулася координаційна нарада. Зала засідань була повна. Підтримати позицію щодо збереження району прийшли члени ради, представники громади, голови сіл, селищ та міста, депутати всіх рівнів. Далі більше. Гуцульщина, Закарпаття, колиска української державності тут, на Закарпатті. Рахівчани не хочуть, не можуть і не будуть миритися з тим, що Гуцульщина, їх рідний край, може зникнути із карти Закарпаття. Нагадаємо, громаду днями розлютила новина про нове перекроєння карти Закарпаття субрегіонального рівня, за яким в області замість 13 районів має залишитися 5 – Ужгородський, Мукачівський, Берегівський, Хуський та Тячівський. Рахівського тут, як бачимо, немає. Тож свідома громада та влада Рахівщини і представники з різних регіонів України 11 червня зібрались на координаційну нараду, аби вчергове відстояти район та інформаційно озброїти місцевих важливістю цього питання. На сьогоднішньому засіданні Координаційної ради було прийнято також звернення звернутися до Офісу Президента України, до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до Закарпатської обласної державної адміністрації, до Закарпатської обласної ради, до народного депутата Василя Васильовича Петьовки та народного депутата Климпуш-Цицадзе Івана Оросіна. Ми звернулися очередний раз для того, щоб все ж таки зберегти Рахівський район. Крім того, є ряд дуже серйозних аргументів. Вважаєте, ви не вказали у зверненні, я би просив Василь Іванович, Віктор Степанович. По-перше, нам треба додати економічні показники, провести аналітичну роботу і оцінити. От, наприклад, виробництво продукції, яке був минулого року, і тепер як вплине негативно, коли нас об'єднають і ризики. Розвиток закладів освіти у розрізі реформи освіти. Як воно негативно вплине теж, коли центр буде так. Рахівчани ж налаштовані рішуче. Кажуть, якщо їхньої аргументованої позиції не дослухаються, діятимуть радикально. Адже утворення Рахівського району з центром в місті Рахів відповідає всім методичним рекомендаціям щодо критерії формування адміністративно-територіальних одиниць субрегіонального рівня. Значить, у нас відстань по методиці там не більше 60 кілометрів від центру, да, до крайньої точки району. У нас є 55, у нас якраз відповідає. Якщо ми говоримо, що нас об'єднуємо зараз до сусіднього Тячівського району, то у нас уже не відповідає методиці їхній розробленій Кабінету міністрів. Значить, там є за 110 кілометрів, тобто у дві сторони це буде більше 200 кілометрів. Тому це неприпустимо. Пропонується депутатам всіх рівнів і радів районної ради, місцевих, міської, сільськосередньої, сільських рад прийняти, може, трошки радикальне рішення. Якщо дозволите, я можу зачитати про недопустимість ліквідації Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці районного рівня. Не враховані соціально-економічні, географічні та інші особливості Рахівщини, зокрема газодоступність, трудні кліматичні, географічні умови проживання та особливості гірського рельєфу, враховуючи численні звернення мешканців району про недопустимість ліквідації Рахівського району. У підсумку, на координаційній нараді прийняли ще одне звернення до Офісу Президента України, Кабміну, Верховної Ради, Закарпатської ОДА, обласної ради та народних депутатів, аби вчергове аргументувати важливість збереження Рахівського району як окремого на карті Закарпаття. Нагадаємо, ще минулого тижня до прем'єра звернувся і народний депутат Василь Петьовка. У зверненні вказував на необхідність збереження Рахівського району як окремої адміністративно-територіальної одиниці, що відповідає всім вимогам та рекомендаціям Кабміну.
На позачерговій сесії міської ради депутати в понеділок приймуть рішення, згідно якого шляхом злиття реорганізують дві мукачівські школи мистецтв. У відділі культури Мукачівської міської ради запевнили, після об'єднання закладів вихованці обох шкіл продовжать своє навчання, а робочі місця викладачів будуть збережені. Проте яка ж доля будівлі, яка знаходиться у центрі міста? Деталі у наступному сюжеті. 15 червня на позачерговій сесії міської ради депутати ухвалять рішення про реорганізацію Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 1 імені Мартона та Мукачівської школи мистецтв номер 2 шляхом злиття. З вересня місяця у нашому місті Мукачеві діятиме одна єдина дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона, в якій навчатимуться діти обох мистецьких шкіл. Станом на сьогодні їх біля 750 чоловік. Всі вони займатимуться на базі дитячої школи мистецтв по вулиці Штефана Августина та на базі Палацу культури і мистецтв, відкриття якого вже планується незабаром до кінця червня місяця. У відділі культури Мукачівської міської ради запевнили, після об'єднання закладів вихованці обох шкіл продовжать навчання, робочі місця викладачів будуть збережені. Хочу звернути увагу на те, що всі викладачі двох мистецьких шкіл продовжуватимуть свою роботу у дитячій школі мистецтв імені Степана Мартона, відповідно до тарифікації та кількості годин, а це залежить від контингенту учнів. Окрім того, звертаю увагу також на те, що керівника даного закладу буде обрано на конкурсній основі та підписано з ним контракт. Конкурс, відповідно, відбудеться у серпні місяці. Проте постає питання, яка ж доля будівлі, в якій знаходиться дитяча школа мистецтв номер 2. Ми вже рік тому мали честь знайомити наших мешканців щодо цієї будівлі. І тоді була інформація, що ця будівля планується під продажу приватним організаціям, фізичним особам, але затягнулося по часу. Ймовірно, що за кілька місяців після реорганізації її виставлять на продаж. Кому і чи прийнято рішення? Я думаю, що рішення щодо відчуження комунального майна буде прийматися пізніше. Яким органом, чи то виконкомом, чи то міською радою, то, в принципі, завідомо зрозуміло, буде проводитися конкурс. Я думаю, 95% можу стверджувати, що це буде або юридична, або фізична особа, яка лояльна до своєї влади. Тобто не виграє конкурс людина, яка буде мати кращі пропозиції щодо придбання цього комунального майна. Чи дійсно влада буде діяти за таким сценарієм, покаже час. Проте нагадаємо історію колишньої будівлі водоканалу, яку свого часу продали за не найвищу можливу ціну людині, яка згодом перепродає цю будівлю за більш значні суми. За минулу добу на Закарпатті виявлено 35 випадків COVID-19. 675 закарпатців, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. Протягом минулої доби, 11 червня, за екстреною медичною допомогою звернулося 344 пацієнти, з них 12 з ознаками гострої пневмонії та 18 з підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Відібрано 585 зразків біологічних матеріалів та скеровано у вірусологічну лабораторію для досліджень методом ПЛР. Коронавірусний антирекорд, який зафіксували напередодні, пов'язаний з усуненням черг в лабораторіях. Про це заявив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Пояснив, кілька днів в лабораторіях не встигали робити всі дослідження, і саме 10 червня зразки крові вдалося передати в інші заклади, де й провели тестування. Кілометрові черги на кордонах продовжуються. Зокрема, на КПП «Дяково» водії вантажівок вже кілька діб змушені стояти у заторах. Чому виникла така ситуація та коли українці зможуть перетнути кордон, розкажуть мої колеги. Через карантин більшість пунктів пропуску зараз не працюють. Тому громадяни, які планують виїхати за кордон, зараз зіштовхуються з такою проблемою, як черги на кордоні. Для пункту пропуску Дяково, так, це є збільшення пасажиропотоку, ми так можемо це назвати, тому що даний пасажиропотік не перевищує пропускну спроможність цього пункту пропуску. І прикордонники, і інші суміжні служби працюють у штатному режимі, але
щоб оформити таку кількість осіб, звичайно, це потребує часу, як з нашого боку, так і зі сторони наших румунських колег. На кордоні моніторять, щоб у автівці, яка вирушає з України, було не більше 9 осіб. Здебільшого накопичення транспортних засобів, які перетинають кордон на виїзд з України, відбувається середа, четвер, п'ятниця. Це громадяни України, які їдуть на роботу до країн Європейського Союзу. Сьогодні у черзі стояли більше 50 машин. Для того, щоб перетнути кордон, водії стоять і по 20 годин. Це єдине КПП, де можна проїхати на сьогоднішній день. 26 годин, да? Десь так. Так. 26 годин. Тому що Європа не пускає зараз людей, які працюють в Європі, не пускає ні з якими документами. Тільки ще не буде, десь буде 14 годин. Вчора 10-та. Вечора приїхали. Ті, хто вимушений їхати на заробітки, кажуть, коронавірусу не бояться, адже треба заробляти, щоб прогодувати родину. Коронавірусу я не боюсь, він мене боїться. А покажіть мені хоч одного, який це боїть коронавірусу. Де я тут коронавірус? Та чого боятися? Це ж вдома сидіти і чекати, бо коронавірус прийде до нас. Мені кажеться, це якась чия-то така глобальна авантюра. И боятся, наверное, только те, которые ничего в жизни своей, ну, никогда не были обмануты, скажем так. Нас уже так государство обманывало столько лет, что мы ничего не боимся. Тож водіям радимо обирати шлях заздалегідь і застерігаємо: будьте свідомими та бережіть себе і своїх близьких. Громадянин Румунії під час випасу овець втратив орієнтир і опинився на Закарпатті. Чоловіка, який, втративши орієнтування, незаконно потрапив на територію України, виявили вчора прикордонники відділення Ракош Мукачівського загону. Іноземець випасав поблизу кордону отару овець і не зоглядівся, як порушив кордон. Про цей факт прикордонники повідомили своїх румунських колег та згодом порядку реадмісії передали гори пастуха та його вівців прикордонникам Румунії, повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Світлини наслідків сильної зливи та селового потоку в селі Приборжавське опублікували в Довжанській ОТГ. Очевидці розповідають, що внаслідок негоди у Приборжавському підтоплено більше 40 дворогосподарств, зруйновано 4 мостові переходи та 100 метрів берегової лінії потічка Мочарний. Також силовий потік по вулиці Монастирська пошкодив дорожнє покриття протяжністю близько 2 кілометрів, внаслідок чого ускладнено проїзд до святині Приборжавського, Свято-Серафимівського жіночого монастиря. ДТП у Мукачеві. Мікроавтобус вдарив Пежо і той влетів у будинок. Автопригода трапилася вчора, 11 червня, на перехресті вулиць Космонавта Біляєва та Івана Парканія. Як стало відомо, водій мікроавтобуса, не впоравшись із кермуванням, допустив зіткнення із Пежо. Внаслідок удару легковик відкинуло у стіну будинку. На щастя, внаслідок ДТП ніхто не постраждав. Водій Пежо відбувся переляком. 12 червня близько 2 години ночі у селі Холмокщина Ужгородщині сталося ДТП. Прибувши на місце аварії, інспектори встановили, водій автомобіля «Фіат» не взяв до уваги дорожню ситуацію, не обрав безпечної швидкості та наїхав на електростовп, внаслідок чого авто винесло на опору. Чоловік погодився пройти огляд на алкотестері. Результат – 2,39 проміла. Правоохоронці склали на водія адмінпротоколи за порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, а також за керування у нетверезому стані. На Закарпатті правоохоронці затримали наркоділка, який переховувався. Аби заплутати слідство, чоловік орендував будинок у Виноградові, де продовжив свою незаконну діяльність. Однак завдяки злагодженим діям працівників сектору кримінальної поліції Виноградівщини та інспекторів сектору реагування патрульної поліції вдалося встановити місце перебування розшукуваного. У будинку, де чоловік переховувався, правоохоронці виявили та вилучили з гортки з розфасованим амфетаміном, марихуаною, насінням конопель, електронні ваги, пристрій для куріння наркотичних речовин, 3 капсули речовини ТЕРН, гроші та мобільні телефони. Нещодавно всю Україну облетіла новина про жахливий стан пральні Хуської районної лікарні. Тоді фото у мережі Фейсбук опублікували на офіційній сторінці медзакладу, звернувшись таким чином до керівників місцевих фондів.
Нині картина значно краща. Завдяки коштам благодійників було зроблено капітальний ремонт приміщення, проведені нові комунікації, встановлено сучасні пральні машинки та сушки. Гроші також надійшли від Хуської районної ради. 60 тисяч гривень передав депутат Закарпатської обласної ради Василь Губаль. Також 150 тисяч гривень було виділено з благодійного фонду народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Оновлені та комфортні. Ужгородські медичні амбулаторії з капітальним ремонтом. Тут усе новеньке. Вікна, двері, меблі та діагностичне обладнання. У медичних закладах немає черг та невдоволених. Навпаки, усмішки на обличчях і медиків, і пацієнтів. Усе це – результат роботи міської влади з реформуванням медичної галузі Ужгорода. Сімейна амбулаторія номер 4, що на вулиці Сечені в Ужгороді, обслуговує понад 10 тисяч пацієнтів. У штаті 12 лікарів, 8 із них – сімейні. Попри серйозну завантаженість, в амбулаторії немає черг під кабінетами. Проблему вирішили завдяки електронному запису пацієнтів. Я рахую, що, звісно, це краще і для пацієнтів, і для врачів, тому що він вже зарані записався, він знає, на яке час прийти до доктору, і доктор бачить вже тих пацієнтів, яких повинен чекати. Можемо зробити ЕКГ, провести зміряння рівня сахара крові, пульсоксиметрію ми робимо. Дальше, що ми можемо определити скринінг на гепатити. Але так було не завжди. Ще кілька років тому у вкрай занедбаному приміщенні хворим не було навіть де присісти. Через брак лікарів люди годинами вистоювали черги на прийом. У 2017-му з міського бюджету амбулаторії виділили 1 мільйон 76 тисяч гривень на капітальний ремонт. Тут повністю замінили системи водопостачання, каналізації, опалення, електромережі, встановили сучасну сантехніку. Згодом амбулаторії замінили меблі, завезли сучасне діагностичне обладнання, забезпечили медиків комп'ютерами. Сюди прийшли кваліфіковані лікарі. Останній ремонт проводився в 73-му, тобто вона була дуже темна, в жахливому стані, тобто неприємно було, дуже багато населення, дуже багато діток обслуговувалося, але умови були жахливі. І з 17-го року, бачите, тут світло, тепло, тобто хто тут обслуговується до того, ніколи не, ну, завжди з захопленням заходить в амбулаторію. Змінам радіють не лише медики, а й пацієнти, особливо ті, котрі приходять сюди за медичною допомогою вже не один десяток років. Тут стало краще, ніж було на БАМі. Персонал хороший, обслуговування хороше, нема на що жалуватися. Дуже гарно, мені дуже подобається. Да. Чисто, світло. Раніше приходила, то, ну, були всякі тріщини, облуплено, а зараз чистенько, гарненько. Так що я задоволена. Всього в Ужгороді 8 сімейних медичних амбулаторій. 6 із них вже капітально відремонтовані. У міській раді запевняють, цьогоріч планують оновити ще одну. Наше завдання, завдання міської влади – це забезпечення надання якісної медичної допомоги жителям міста Ужгород. Починаючи з 2017 року провели капітальні ремонти у всіх амбулаторіях. На сьогоднішній день бачимо, що в хорошому стані кабінети, приміщення, лікарі задоволені, середній, молодший медичний персонал, також і пацієнти, які сьогодні ми тут бачимо. В Ужгороді оновлені та комфортні не лише сімейні амбулаторії. Тут ремонтують і забезпечують усім необхідним лікарні і поліклініки. Медицина у місті стає якісною і доступною усім. Гуляти Ужгородом, пізнаючи його особливості та цікавинки, громадська організація «Щасливі діти» ініціювала новий проект. Унікальні туристичні маршрути вивчають за допомогою інтерактивних листівок разом із аудіогідами. Детальніше розкаже Ірина Ковальчук. Ужгород – романтичні історії. Один з 10 туристичних маршрутів, які будуть представлені в новому проєкті громадської організації «Щасливі діти» – унікальні туристичні маршрути «Пізнай Ужгород» в інтерактивних листівках з аудіогідами. Це 9 логічно послідовних локацій у центральній частині міста. Романтичне місто, воно дійсно таке, на щастя. У нас теж проживали прекрасні люди і кожен мав свою романтичну історію у житті. І дуже хочеться цим поділитися із відвідувачами і показати, що не лише така суха історія може бути на екскурсії висвітлена, а якісь такі цікаві, десь навіть інтимні моменти. Починається з лівого берегу, з площі імені Шандора Петефі. У поета прекрасна історія, прекрасна любовна лірика. Закінчиться мій туристичний маршрут там, де закінчуються всі романтичні історії в ЗАГСі.
Ужгород через призму митців, які проживали чи якимось чином причетні до історії Ужгорода, можна буде побачити в другому маршруті, розробленому екскурсоводкою Юліаною Малик. В Ужгороді діють прекрасні музеї, присвячені художникам, де представлені їх картини, прекрасні зібрання. І дуже шкода, що в класичних оглядових екскурсіях вони часто оминаються увагою. І моя мета у цьому проєкті, в цьому маршруті – це виправити. Щоб люди туди ходили, насолоджувалися і знали про таких людей. Ужгород до Чехословацької республіки. Ще один новий маршрут – історичним кварталом Галагов, забудованим саме у цей період історії краю. Ужгород і Закарпаття входили до складу Чехословацької республіки в 1919-1939 роках. Ми будемо говорити про історію, про культуру, про архітектуру, ну все те, що пов'язане саме з цим періодом в історії нашого міста. В основному він буде торкатися тих місць, які пов'язані з історією, це будівлі, які були побудовані в той час. І в основному це історичний центр Ужгороду. Загалом 8 закарпатських екскурсоводів розроблять 10 авторських туристичних маршрутів Ужгородом. Далі працюватиме потужна творча команда фахівців. Художник-ілюстратор Олена Бугрінкова створить для кожного його маршруту листівку з гарною промальовкою кожної локації. І на звороті листівки буде коротка інформація про кожен маршрут. Крім того, будуть заплановано цікаві завдання і запитання для власне людей, які будуть проходити ці маршрути. І відповідно на кожній листівочці буде QR-код з посиланням на аудіогід. Сувенірний набір з 10 листівок видадуть українською та англійською мовами до Дня Ужгорода у вересні цього року. За вказаними на них маршрутами можна прогулятися самостійно, прослухавши запис за посиланням, або зв'язатися з гідом, який проведе екскурсію. Проєкт унікальний завдяки інноваційному підходу, його діджиталізації та інтерактивній промоції міста. Мета проєкту – це заохотити ужгородців і гостей міста до пізнання міста, так, до пізнання його родзинок і, зрештою, теж для популяризації Ужгорода як туристичного міста, тому що досить мало є сувенірів таких змістовних про місто. І ще однією такою родзинкою проєкту буде по одному із маршрутів, буде локація поштамп і буде завдання «Зайди і відправ листівку другу», ну, щоб він приїхав пізнавати Ужгород разом з нами. Проєкт є логічним продовженням минулорічного «Пізнай Ужгород» з квест-екскурсіями для дітей. Реалізовується за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Організатори кажуть, мають наполеонівські плани щодо його розвитку. Унікальні туристичні маршрути хочуть розробити для кожного міста краю, аби створити бренд «Пізнай Закарпаття». Наступний населений пункт після Ужгорода, за який візьмуться фахівці – це Мукачево. Уряд Єгипту запровадить низку фінансових стимулів для іноземних туристів з метою відновити туристичну галузь Україні, яка постраждала через пандемію COVID-19. Серед найбільш важливих стимулів – скасування потреби в туристичних візах для відвідувачів Єгипту до 31 жовтня 2020 року, а також продовження роботи над поточною програмою польоту до 29 жовтня 2020 року, повідомили у Міністерстві туризму та старожитностей Єгипту на Фейсбук. Також уряд пропонує надавати 20% знижку на квитки до всіх музеїв та археологічних пам'яток, зазначивши, що пропозиція дійсна впродовж 15 днів з моменту прибуття. У свою чергу, Міністерство цивільної авіації також запропонувало закордонним авіакомпаніям 50% знижки на плату за посадку та паркування та 20% знижки на наземні послуги на прямі рейси в аеропорти туристичних провінцій до 31 жовтня. Міністерство нафти і мінеральних ресурсів запропонувало знижку на ціну палива для авіації до загальної знижки 10 центів галон. Ми вже розповідали про те, що пандемія коронавірусу чи не найбільше вплинула на туризм. Разом з тим, наші співвітчизники, попри введені карантинні обмеження і нечітку ситуацію з кордонами, не втрачають надії і активно планують свій відпочинок. Більше про плани закарпатців на літо дивіться далі. Літо – пора відпусток. Проте, яким буде цьогорічний туристичний сезон, наразі невідомо, адже через карантинні обмеження спланувати відпустку досить складно. Зрозуміло, що питань більше, ніж відповідей, але закарпатці налаштовані оптимістично. Попри те, що боротьба з коронавірусом триває, підситуація нестабільна, кордони з Євросоюзом ще як мінімум до 1 липня будуть закриті, закарпатці до відпочинку готуються. Разом з тим, більшість погоджується, COVID-19 суттєво вплинув на плани на літо. Зачепило, бо ми хотіли замовити путівку за 2-3 місяці. Ну, то і сталося так, що ні, не знаємо, що буде. Не знаємо. Тобто раз чекаєте? Чекаємо.
А може будемо в Карпатах відпочивати? Коло річки, в горах. Ну, ми випускники, ми закінчимо 11 клас і хотіли їхати вчитися за кордон, але через те, що кордони закрили, ми не знаємо, чи зможемо ми туди поїхати, вступити до вузів чи ні. Хотілося на море поїхати, бо обіцяли, що літо буде жарке, але... Коли знімуть обмеження, коли можна за кордон виїжджати, то, звичайно, плануємо поїхати. Експерти з туризму кажуть, закарпатці від поїздок за кордон, які забронювали заздалегідь, в більшості випадків не відмовляються, а намагаються перекласти на іншу дату. Ті ж, які вирішили не ризикувати, переорієнтовуються на Україну. Кого нерви стійкіші, вони відклали, не скасували відпочинок, його відклали на більш пізніший період, на серпень, вересень, жовтень, відповідно, трохи переорієнтували на відповідні країни. Ну, або обрали внутрішній напрямок, з яким також є внутрішній морський напрямок, з яким є також певна проблема, вона не нова, це те, що деколи ціна не відповідає якості. Перший момент, а друге, поки що не знаємо, як туди дістатися через те, що залізниця не працює в повному об'ємі. Загалом туризмознавці відзначають і кілька позитивних моментів внаслідок карантину. Серед закарпатців зріс інтерес до рідного краю, покращився внутрішній туризм. Варто відзначити попит, зростання інтересу до власне наших краєвих локацій, тобто в Закарпатті стали більше подорожувати по Закарпатті. Як по класичним напрямкам, таким як Синевир чи Мукачський замок, так і по новим. По турпоходи, екостежки, нові екостежки, які відкрились, так, шлях Плотині, ніби він десь трохи на відшибі туристичних дестинацій, однак через свою новизну, через своє розміщення на природі він став дуже популярним. Однозначно, залишається категорія людей, яка не планує нікуди їхати і проведе відпустку вдома. Однак це не означає відмову від відпочинку. Непоганим варіантом є місцеві басейни та термальні комплекси. Проте на їхнє відкриття доведеться зачекати. Варто сподіватися, що вони відновлять свою роботу вже найближчим часом. Та головне, щоб епідемічна ситуація стабілізувалася і світ назавжди забув про COVID-19. Румунський чоботар вигадав взуття, яке автоматично змушує тримати відстань – черевики соціальної дистанції. Черевики аж 70-го розміру, довжиною майже метр. Майстер – фанат місцевої футбольної команди, тож взуття виконане у командних кольорах. Це була остання новина на сьогодні і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Поки без послаблення – ситуація з карантином, експерименти з харчуванням, безпечне схуднення. Добігає кінця випуск програми «Час». У студії працювала Світлана Бабуська. Новини збирали мої колеги. Дякую за увагу. Приємних вихідних і тільки хороших новин. До зустрічі.